швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві жураві і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі листи та школи, квіти, усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. І дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Спішаються школярі, рідна школа і рідний клас. Зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік, завітав до нас на порік. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань. Садах розквітли
Скінчилась літа, сонячна пора. У всій великій, вільній Україні до школи поспішає дітвора. Країно мила, вся твоя родина до знань криниці знову спрагло йде. А хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде. Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх. Для них сьогодні все вперше. Перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Тож вони не малючки, а вже справжні першачки. Тож на свято кроком завзятим зайдуть наші винуватці свята. Тож часу марно не гайте, першокласників зустрічайте! Ідуть вони замріяні, відчинні, і радість їх аж лється через край. Привітай їх, Україно, літа школа, привітай! Тепер вже всі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України радісно звучить. Свято з нагоди першого дзвоника оголошується відкритим. Усмітнеться доля, згинуть нам.
Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшли до школи. Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини. Запрошуємо до слова першокласників. Небо чисте, голубе, гарно так навколо осінь, як чекала я тебе, щоб прийти до школи. Зі садком ми облучали, з нас канікули були, а сьогодні ми зібралися і перший клас прийшли. Я сьогодні йшла до школи. Встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату. Скільки ж можна вже чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Форму міряв 7 разів, одягався, роздягався, бути гарним так хотів. Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Ще такої радості ніколи в житті у нас не з нами, бо весело нині в нас. Це сьогодні ми пішли попроситись перший клас. Перший день навчання у міста і селах. Світить нам привітне сонечко веселе. Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, на житті буває. Ідемо дружно, всі сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я йду до школи перший раз у перший клас. Школа – це важлива їдь, просинемся всю ніч. Раз у раз питав бабусі, це якраз не запізнюся. Де мій досить, де буквари, я вже учень, я школяр. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька промовляла тихоненька. З неї згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Правда ж, мамо, я великий, сам зуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи. Що тут в школі нас чекає? Як то вчитись? Стоп сказав, і Петько цього не знає, і
буде. Головне, що ми прийшли. Тьотя ж якось в школі люди. Подивись, як підросли. Головне – комп'ютер мати. Хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати чи зайти у інтернет. Справді, ти такий дивак, на баланич руки брати, там побачиш, що є. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи. Я онуков буде, я піду на тяні, але вийду на люди, вийду них на дні. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ранок вже нас будить, світло голубий. Школа рідна, люба, двері нам відкрий. Першачки, для вас вітання, серця, щирі побажання. Тож прийміть від старших друзів подарунки від душі. Виростайте в нашім крузі, ви розумниками всі.
школу регулярно. Бабусям, дідусям ще дуже довго жити, до онуків в школу з радістю ходити. Перший клас сьогодні вам відчиняє двері, порадуйте тати і мам. Будьте мудрі і вчені, добрих друзів майте, на 12 завжди вчіться, а двійок не майте. Дорогі першокласники, прийміть в подарунок від нас пісню. Шкільне життя не важко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти. І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» – найгірше різних титулів і звань. Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто доклав зусилля чималі? Порадники, ви могливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі. Наша школа кращої немає, ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, свято знань для неї головне. Слово для привітання надається директору школи Саєнко Вірі Іванівні. Доброго ранку, любі учні, колеги, батьки, гості. Сьогодні ми зібралися на традиційне свято, свято знань. Але це свято розпочинає новий 2017-2018 навчальний рік. Я люблю відійти, дуже рада, що ви всі здорові, загорілі, пізмали мене носиками від сонечка, з'явилися знову до школи. Сьогодні наша дітородина поповнилася
20 першокласниками. Ви знаєте, я з задоволенням дивилася на них, коли вони розповідали віршики. Вони говорили те, чого вони хочуть, ким вони хочуть стати. І дуже приємно, приємно, що наша родина поповнюється. І, любі дітки, ви знаєте, я скажу вам, що ви сьогодні сядете за парти, яких немає в жодній школі, в жодному класі. Тільки такі будуть у вас. Так що бажаю вам, любі, щоб ви були здоровими, слухняними, хотіли і вміли вчитися, щоб досягти тих результатів, про які ви мрієте. Вам, любі учні, хочу побажати якнайкращих успіхів у навчанні. Адже пам'ятайте, що знання – це сила. Людина сильна тоді, коли вона розумна, мудра і завжди вчиться. Вам, любі вчителі, хочу побажати, щоб ви були, перш за все, здоровими. Щоб ви були партнерами із своїми учнями. Хай у вас все ладнається, хай все збувається. Творчих вам злетів. Любі батьки, ви знаєте, без вас ми не шкільна родина. І якщо ми будемо розуміти один одного, ви частіше будете відвідувати школу, будете цікавитися життям ваших дітей. Ми завжди раді відкритою душею і з відкритим серцем зустрічати вас. І чекаємо від вас підказок, допомоги, тому що тільки разом ми можемо досягти результату. Любі, ще раз усіх вітаю від свята. Бажаю здоров'я, достатку, благополуччя. Головне мирного неба над головою, щоб сонечко освічувало усіх обличчя. Всього вам найкращого! На свято знань і влітку ми чекали. Знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів. Слово для привітання надається сільському голові Луховенко Тетяні Володимирівні. Вийшла помилочка, я вже Матусевич, щоб всі знали. Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, всі присутні. Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, з Днем Знань, з Днем першого дзвоника. Для першачків це свято дуже особливе. Вони йдуть в країну знань, де вони зустрінуть багато друзів, де вони пізнають дуже багато цікавого. Для випускників, для 11 класу, вони ще не випускники, це останній день, останній рік вашого шкільного і дитячого життя, де ви підете вже в нове і доросле життя по закінченню школи. Хочу побажати вам, щоб ви залишалися ще довго-довго дітьми. В душі, щоб залишались дітьми. Хочу висловити велику вдячність вчителям. Вони наші вчителі, бо ми кожен із нас пережив школу, пройшов школу. Дякую вам за ваше терпіння, за вашу роботу, за вашу працю, за те, що ви нас учите всього доброго. Хочу побажати всім нам і всім вам, діти, тільки натхнення у ваших трудах. Ваше навчання – це ваші труди, це ваша праця. Хочу побажати терпіння. Хочу побажати вам нових здобутків, нових звершень, щоб ви тільки стремилися до нового і до кращого. Всім вам бажаю мира, добробуту, благополуччя і всього саме найкращого. Зі святом вас!
conversation with my pack on my back. I tried a temptation in the back of my hat. I looked into the rhythm of the clickety-clack. I hear the moons and whistles, see the smoke from the stack. I pan around with them, where the pillars they met. So take me right back to the track. Check, choo-choo, choo-choo-choo boogie. Whoa, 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 choo boogie. Choo-choo, choo-choo-choo boogie. Take me right back to the track. Check, you wake up in the morning, feeling sharp as a tack. You open up the sack and then you got on the stack. You smoke a cigarette, you didn't get in a pack. I take it off your shoe so you can empty the slack. There's nothing you can do about the gold that you lack. Get it right back to the track. Jack, choo-choo, choo-choo-choo boogie. Whoa, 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 choo boogie. Choo-choo, choo-choo-choo boogie. Take me right back to the track. Jack. Railroad track. I leave the light Friday in a beaten down shack. So when I hear the whistle, I can beep with a crack. I watch the train rolling and fall in a jack. I love to hear the rhythm of the clickety clack. So take me right back to the track. Jack, choo choo, choo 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 boogie. Whoa, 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 choo boogie. Choo choo, choo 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 boogie. Take me right back. Роки летять неспинно, і вони життя міняють, ніби мимоволі. Для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі. Їх радість поряд з хвилюванням, пліч-опліч у серцях стоїть. Прийміть і випускників вітання, цю неповторну для всіх мить. Нас запрошує дзвінок до світлого і знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, не хочеться додому бігти зразу. Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочемо дітлахами. А... І сум так болісно у серденьку щемить, бо звемося тепер випускниками. Школа зустрічала день у день. І вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісне дзелень. Спасибі, школо, що зростала з нами. Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємося в школі. Нехай щасливим буде він для нас. Шановні, дорогі наставники та друзі, чутливі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди. Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні і навіть трішки діти. Що б там не сталося, а ми вас дуже любимо. Прийміть же в дарунок від нас ці квіти. Рука в будто замирает.
вас. До навчання дзвінок лучить знову, за знаннями рушати час. Право подати перший дзвінок надається учню 11 класу Ковтуну Артему та учениці 1 класу Шевченко Златі. Школа чекає на нас, поспішимо у свій рідний клас. Лунає дзвоник, весело і дзвінко, відкрита книги знань, нова сторінка. Свято з нагоди першого дзвоника оголошується закритим. Україну, рідні про хвилях сині, хлопри купали, де хрещу.
ще такий Софія, де чудове місто Київ краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне при вікнах. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри. Гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях сині, Лаври куполи, де Хрещатики Софія, де чудове місто Київ краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне при вікнах. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, моя єдина рідна сторона. Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври купови, де Хрещатики Софія, де чудове місто Київ краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Чи не було, жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе на дзвіночок наш шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. І дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Thank you.
чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.